І знову Микола Тищенко, і знову, можливо, причетність до ганебного скандалу. У Дніпрі група невідомих напала на колишнього бійця спецпідрозділу «Кракен» Дмитра сина Павлова, коли той гуляв із дитиною. У соціальних мережах пишуть, що до цього причетна охорона народного депутата Миколи Тищенка, з яким Павлов посперечався незадовго до того. Що взагалі відбулося? Про це далі. Це відео вчора облетіло усі соціальні мережі. На ньому можна побачити напад людей у формі на чоловіка у цивільному одязі та з візочком у руках. Як стало відомо згодом, нападниками виявилась так звана охорона народного депутата Миколи Тищенка. Охорона колі котлети скрутила серед білого дня військового. Чому охоронці нардепа напали на перехожого? Давайте розбиратися. До Дніпра, як заявив сам Микола Тищенко, він навідався, аби ніби перевірити інформацію про діяльність ботоферм та кол-центрів, які здійснюють шахрайські дії проти українців. Ми спільно викрили одразу 5 адрес так званого угрупування «Дев'ятки». Це велика мережа ботоферм, понад 100 адрес по всій Україні. Наразі нами встановлено більшу частину всіх організаторів. Та щось пішло не так. У телеграм-каналах почали поширювати відео, на якому група людей у камуфляжі оточила чоловіка з візочком і почала заламувати руки. Що ви сповняєте? Знімай от цих. Знімай. Що це за постанова? Знімай. Це, а що знімай. Такое? Що коляска, знімай. Ви що, ебать, діти? Знімай коляску. Знімай, що коляску забирає. Ви що, ебать, що ви робите? Потім нападники одягли на чоловіка кайданки, кілька разів ударили та обшукали його сумку. Ймовірно, одна з причин конфлікту така. Чоловік, гуляючи з дитиною, запитав у нардепа, що люди у військовій формі зі зброєю без розпізнавальних знаків роблять разом із народним депутатом у центрі міста. Перше запитання, чому люди в формі без розпізнавальних знаків з оружием? Це перше. Вони, виходить, не знають військового обліку, от цей молодий чоловік. Можете перевірити? Давайте перевіримо у нього. Давайте посмотрим, прошу вони или нет. А які у вас повноваження? А далі слово за слово і конфлікт набрав більших обертів. Не знімай, будь ласка. В смысле, подожди, успокойся. А что ты так разговариваешь? Что ты делаешь? Я с ребенком обачил. Нет, так ты снимаешь документы. Не-не-не. С девушкой хватаешь. Он схватил девушку? Он девушку. Нет, стой, подожди, давай по-нормальному. Он схватил девушку, он схватил телефон. Згодом стало відомо, що чоловік у цивільному воював у спецпідрозділі «Кракен» головного управління розвідки Міноборони. З огляду на суспільний розголос інциденту повідомляємо, що чоловіком у цивільному, який отримав тілесні ушкодження внаслідок сутички, є колишній військовослужбовець спецпідрозділу «Кракен». В результаті інциденту відкрито 2 кримінальних провадження за статтею про умисне легке тілесне ушкодження та статтею про незаконне позбавлення волі або викрадення людини. Наразі тривають слідчі дії для ідентифікації всіх причетних. У нас народний депутат є людиною, ну, такою умовно недоторканою, так? Тому що в дійсності для того, щоб притягнути до відповідальності депутата, потрібно рішення, там, запит прокурора. Якщо підозрюється, що народний депутат, будь-який депутат, має стосунок до протиправних дій. Якщо є якісь, знову такі, докази, які підтверджують діяльність будь-якого депутата, яка не сумісна з його діяльністю, то в даному випадку це знову питання до генерального прокурора, як він розцінює, якщо в дійсності були дії, які можна підтвердити конкретними фактами протиправної діяльності будь-якого депутата, це стосується не тільки пана Тищенка. І наостанок військовий волонтер, журналіст та блогер Денис Кошельник пише в себе на сторінці в соцмережах, що одіозний нардеп до Дніпра навідався не просто так.
Нагадую, у четвер 20.06.2024 року народний депутат Микола Тищенко приїхав боротись з кол-центрами. Пояснюю для тих, хто не розуміє для чого. Він навідується до офісів, щоб отримувати від них свій відсоток, як він називає константою. Нардеп дійсно дуже одіозний і не раз вже встрявав в різного роду скандали. Знаю з публічних відео, знову ж таки, що він полюбляє їздити там з охороною, чим намагається, мабуть, підняти свій статус і важливість. Але що відбулося в цьому конкретному випадку? І чи винен тут дійсно Тищенко? Повторю ще раз, потрібно розбиратися правоохоронцям. Сам Тищенко у себе на сторінці пише, що екс-військовий входить в злочинну групу. Повідомляю, що саме ця людина входить до силового блоку в організованому злочинному угрупуванні 9 у місті Дніпро. За інформацією, йому було поставлено задачу зірвати слідчі дії. Більше деталей просто зараз у нашій студії. Розібратися в цій ситуації нам допоможе Костянтин Андріюк, журналіст і громадський активіст, який долучається до нашого етеру. Пане Костянтине, радий вітати. Вітаю і вітаю всіх наших глядачів. Пане Костянтине, ви для себе змогли зрозуміти, що це було взагалі? Ви знаєте, я для себе зрозумів вже давно і, мабуть, найголовніше, що Микола Тищенко, вочевидь, людина, яка наділена якимось незрозумілим таким, знаєте, статусом, якому дозволено в нашій країні от все. І йому за це, він знає точно, що йому за це нічого не буде. Тому що ми ж... А от, знаєте, в мене є велетенська підозра, так, що... Логічно так припустити, що Миколи Тищенка якийсь, вочевидь, такий солідний дах, який допомагає йому почуватися дуже і дуже безкарно. Ви знаєте, все це воно от наводить на такі думки, на такі підозри. Так, що Микола Тищенко робить оці рейди, їздить, різноманітне там оце вирубки лісів, зараз оці кол-центри. Ймовірно, це для того, щоб якось, вочевидь, перерозподілялися просто потоки. Тому що ми ж не бачимо правоохоронців, ми ж не бачимо, щоб Микола Тищенко заходив там слідом за правоохоронцями, я не знаю, умовно кажучи, так, роблять правоохоронці свою роботу, Микола Тищенко там заходить просто вже, коли відбулися всі слідчі дії, там фіксує, чи просто перебуває на місці події. Натомість ми бачимо народного депутата з людьми в військовій формі або... та формі, яка нагадує військову, так, які озброєні спецзасобами різноманітними. І ми бачимо, от, що це виявилося. Тому, знаєте, нічого дивного немає, на жаль, але нічого хорошого в цьому немає. От в чому проблема, тому що воно все, знаєте, воно підіймає градус і підіймає в країні. І, кому це потрібно? Кому це вигідно? Оце гарні запитання, на яких наразі ми не маємо відповідей, так? І не факт, що ми їх дізнаємося. Ми можемо тільки припускати. Я можу просто припускати. Наразі припускаємо, бо ще слідчі дії тривають. До речі, добре, що почалися слідчі дії. Окей, а з точки зору там Тищенка, йому це може бути вигідно якимось чином там політично? Це 100% призводить до розголосу, так? Ми обговорюємо це доволі активно і обговорюватимемо це ще декілька днів, там, щонайменше. Так чи інакше, в тому чи іншому, там, під тим чи іншим кутом. Звісно, ми ж, ви знаєте, не хочу бути там сильним великим песимістом. Я вам скажу так, слідчі дії розпочалися, слідчі дії будуть. На жаль, ми ж прекрасно знаємо фінал, точніше відсутність фіналу цієї історії. Все стихне, всі слідчі дії, вони через деякий час скрутяться, звернуться. Ймовірно, це може призвести до якоїсь ескалації конфлікту, зокрема, так, людьми, представниками спецпідрозділу, ймовірно, Кракен. Але я скажу, нічого хорошого цього не буде, тому що, давайте міркувати логічно, так, навіть якщо от Микола Тищенко з себе робить такого правдоруба, борця, так, ми ж бачимо, що ці методи, які застосовує він і, зокрема, його команда оця у військовій формі, воно ж, розумієте, не піддається жодній логіці.
І навіть той же конфлікт, розбирати оцей конфлікт з хлопцем у цивільному, охорона Тищенка дістає кайдани, заковує його в кайдани. Ну, ми це незаконне позбавлення волі, однозначно. Звісно, звісно. Ну ми ж прекрасно розуміємо, так, як станеться це між рядовими людьми, так, і якби це викликали поліцію, або просто ну, от людьми там, без статусу народних депутатів, там одна група людей напала на іншу людину, заковує його в кайдани, викликають поліцію, поліція починає оформляти, то ми би всі розуміли, що велика ймовірність, що цю справу доведуть до суду, правда ж? Але тут, от давайте поставимо навіть запитання нашим глядачам, які нас дивляться, чи написати можуть в коментарях. От чесно, вони вірять, що все це дійде, господи, хоч до якогось там, знаєте, притомного рішення. Хоча б воно, ну в мене таке відчуття, воно там вмре на стадії досудового розслідування, потім закриється. Знаєте, в наших правоохоронців воно лишилося ще з давніх давен. Дуже гарне формулювання, справи всі закриваються за відсутністю складу злочину. Ну тут же, знаєте, запитання. Народний депутат України, представник правлячої пропрезидентської партії, так? Ну, наскільки він, ну, робить, яке він робить промо, так, цій пропрезидентській партії, де він вже, зрозуміло, ми це знаємо, де він свариться, влаштовує конфлікти з представниками тієї своєї ж партії. І неодноразово це було, і ті його там заруби з Мар'яною Безуглою, і, зокрема, в Верховній Раді. Ну, давайте побачимо, де ми тут взагалі побачимо плюси в цій історії. Те, що Микола Тищенко заявив, що він там накрив якийсь кол-центр. Ну так, якщо Микола Тищенко послідовний, то нехай просто через деякий час от він покаже результати того от конкретно накритого кол-центру. Хай там мене кілька місяців. Ну, щоб Микола Тищенко показував, він казав, ви знаєте, справа ось, досудове розслідування, там, чи там відбуваються такі процесуальні дії. Ну, зрозуміло, що таємницю не можна розголошувати, але принаймні би він по одній справі сказав, ви знаєте, ось справа передана до суду, обвинувальний акт уже сформовано. Але з цього всього нічого немає, ми ж цього не бачимо. Тоді виникає гарне запитання, чим займається Микола Тищенко, для чого це все, і які настрої він породжує в суспільстві. І з цього, знаєте, Микола Тищенко його вмикають в ефіри, Евеліна Андрієвська, його помічниця, йому те показують, йому показують, що вона в базі даних миротворця, його записують в Верховній Раді. В Миколи Тищенка просто спокійне, розслаблене обличчя. Ну, то можна припустити, що Микола Тищенко якісь політичні бали собі заробляє. Але це дуже сумнівно. А можна припустити, і є підозра, що Микола Тищенко просто заробляє. А от що він заробляє, ну, ми кожен можемо зрозуміти. Чисто теоретично, знову ж таки, розмірковуємо на тему, та слідчі дії тривають. Кому так це може бути вигідно? Ну, якщо Тищенко з цього заробляє не політичні бали, то тоді йому вигідно там з фінансової точки зору. А якщо це політична гра, кому, як ви вважаєте, це може бути вигідно? Я не можу, чесно, я не можу озвучувати. Мені просто надали інформацію, що от в Миколи Тищенка є дах. Ну, назвемо так, та певні там назвемо певні структури. І от, політичні сили, це чи це державні структури? Не можу сказати, назвемо це структури. Певна там одна структура. Ну і от тут є підозра, що ця структура, так би мовити, вона ну занурена в перерозподіл. Назвемо це так, знаєте, бізнес процесів і бізнес прибутків. Ну а Микола Тищенко ось виступає таким ось виконавцем. Можливо, знаєте, всі зірки зійшлися. Можливо, Миколі Тищенку подобається такий рід занять. Ну от він себе, бачите, прекрасно почуває, як риба в воді, його нічого не чіпляє. А тут типу поганого піару не існує. Та головне десь світитися для того, щоб залишатися в новинному потоці. Звісно, якщо можна ще навіть таке припустити, ну ми можемо ж припустити і розуміти, так, рано чи пізно будуть наступні вибори в Верховну Раду, і ми ж то розуміємо, що будуть інші обличчя. І зовсім інші обличчя будуть нові партії,
нові фракції і так далі, і так далі. І ми ж можемо також дуже припустити, що Микола Тищенка в новому скликанні Верховної Ради не буде. Тому є підозра, що людина просто, ну так би мовити, забезпечує своє життя вже зараз. От, користуючись тими нагодами, які в нього є. Ну, давайте, ну тут, знаєте, тут навіть не треба бути якимось провидцем. Ну, давайте подивимося от на це все. Скільки таких уже історії відбувалося з Миколою Тищенком. На жаль, так, в тому то й справа, в тому то й справа. І щоразу це виносення на широкий загал, обговорення це, ну, публічне обговорення, звичайно. Але досі щось не бачу якоїсь, ну, конкретних результатів цього обговорення. Так, є там виправдання з боку Миколи Тищенка, хтось сказав йому, ну-ну-ну, не роби так, так погано робити, більше не повторюй цих помилок, але тим не менше, якщо не ці, то інші помилки трапляються. Ви знаєте, на жаль, я буду таким, назву себе, песимістичним реалістом. І в цій історії взагалі цього всього нічого не буде. Не буде ніякого руху по цих кримінальних справах. Ніхто там, вочевидь, цього Тищенка не буде ні переслідувати. Бо зрозуміло, логічно, що можна зрозуміти, що бійці спецпідрозділу Кракен, ті бійці, які є, вони виконують бойові завдання. Вони ж не можуть залишити свої бойові позиції, поїхати розбиратися з Миколою Тищенком, який підключить ще якісь свої, вочевидь, сили, ще якусь там групу підтримки, і все це виляться, страшно навіть подумати, що. Тому, на жаль, можу просто спрогнозувати і боюсь, що не помилюся, що це все не закінчиться нічим, і ми через деякий час, ми там це все стихне, і ми знову побачимо нові гастролі Миколи Тищенка. Питання просто ж, ви розумієте, питання ж просто так само і до президента, і до офісу президента. Чи їм це подобається? Чи їх це влаштовує? Ви знаєте, офіс же президента, він може ж робити певні рішення. От в нас є приклад Арестовича, так, який літав, так, йому все було дозволено говорити, що завгодно. Він же там вмикався, Фейгін, там пів країни дивилося. Кожен випуск Арестовича з Фейгіном, там 1,5 мільйона переглядів. І раптом після того, як Арестович наговорив такого про ці уламки ракети, які впали на будинок в Дніпрі і так далі, його попросили просто. З посади радника Офісу Президента. Чому не можуть так само зробити? Ясно, що не обов'язково просити піти там з фракції «Слуга народу» і так далі. Зрозуміло, що не потрібно доводити до того, скласти мандат і все таке. Принаймні, сказати так. Може, не робіть такий негативний бекграунд про президентські партії, взагалі Офісу Президента і всім-всім-всім. І просто не розгойдуйте країну Миколі Тищенку. Цього ж немає. Так. Тут важливий момент. Оскільки це вчергове, ми обговорюємо широким загалом всю цю історію, яка так чи інакше пов'язана з Тищенком. Якщо дійсно у цієї історії не буде жодного розвитку, і якщо її просто замнуть і забудуть, то це буде такий доволі сильний сигнал для суспільства. Робитимемо висновки вже тоді. Поки що слідчі дії тривають, я це вже втретє повторюю і наголошую на тому, що добре, що вони тривають, добре, що вони розпочалися. Пане Костянтине, дякую вам дуже. Костянтин Андріюк, журналіст і громадський активіст, долучався до нашого етеру. Вдячний. Гарного вечора. Гарного вечора.